ласка, як можна потрапити до вас в команду? Дуже просто, треба просто зателефонувати та записатися на співбесіду. А вже власні навички. Певні здібності, які є у кожної людини, ми вибираємо для себе у першу чергу, і ми думаємо, скільки ця людина підходить нам по духу, по вмінням, по якимось своїм творчим здібностям. Ну і головне, звичайно, для будь-якого студента – це мотивація. Тому якщо студент змотивований на те, щоб розвиватися, вчитися чомусь новому і здобувати можливість реалізувати себе, так, то, звичайно, йому легко буде приєднатися до нашого клубу.